ця війна розвіяла дуже багато стереотипів, в тому числі стереотип про танки, про те, що танки не потрібні, їх час вже закінчився. Насправді, як показала практика, танк – це чудова зброя і головного калібру, да, і зброя підтримки. Тому зараз ми їдемо до танкістів, які приймають участь у обороні Бахмута і часто на собі просто вивозять, витягують цю оборону. Бахмутський плацдарм. Танкісти висуваються на вогневий рубіж. Зараз за планом знищення стаціонарних цілей, в яких ховаються російські піхотинці. Тож цей танк тут зараз така собі сильна броньована самохідка. Б'є по ворогу із закритої позиції, не показуючи себе. Після відпрацювання по координатах зміна позиції, швидкість і постійна зміна дислокації з маскуванням – це головні засади виживання танка та екіпажу. Вдалині, у тумані, на обрії можна побачити фронт. Постійні вибухи і стрілянина, так зараз він виглядає під Бахмутом. Танкісти, вже перемістившись на іншу позицію, розповідають, що коли ти в бою, не так нервово, як перед чи після зіткнення. Ну, там адреналін грає, тому не є так дуже страшно. От, а коли ще попадаєш, то адреналін. А які відчуття, коли попав? От що це таке? Ну, це як азарт. Хочеться ще раз попасти, ще раз і знищити ворога. Ці чоловіки брали участь у танкових дуелях, у штурмах і проривах російської оборони. І вони вижили. А їхні вороги – ні. А все тому, що кожен екіпаж, як родина, це ще одна запорука виживання. Саме головне, щоб вижити, щоб цей і працювати нормально. Отак як в мене дуже гарний екіпаж. Вон йдуть мої механік де і мій навідник де. Ми вже працюємо разом 3 місяці, одне другого знаємо, гарно працюємо. Все, наразі все, наразі і надалі так буде. Все буде добре, все буде Україна. Більше ніж про ворога, танкісти говорять про машини. Чесно розповідають, танки старенькі, часто ламаються, їх потрібно постійно лагодити. А це забирає багато сил і впливає на боєздатність. Технічний стан потрібно підтримувати, вони виходять з ладу. Двигун, трансмісія. Потрібно це підтримувати, тобто постійно ремонтувати, тобто і система заряджання, і система гармата, потрібно завжди підтримувати в належному стані. Важче, коли є затримка в наших танках старих, тому їх буває, що можна швидко їх усунути, а буває, що треба відкатуватись назад і тоді усувати проблему, бо бій не можна вести, коли затримки. От це найважче, я думаю. А ще погода. На Донбасі були сильні морози, але знову плюс. Йдуть дощі, і земля відмерзає, перетворюючись на таке багно, де навіть танки в'язнуть. У прямому сенсі. Болото. Бувають моменти, що машина може сісти і вже сама не витягне, тому треба ще один танчик. А буває таке, що ти її не... Під обстрілами забираєш, бо він сів в болоті, і тому це важко. Ці чоловіки сподіваються, що трохи легше стане, коли на озброєння в ЗСУ почне надходити західна сучасна броня. Я не бачу тут проблем освоїти західні взірці танків, тому що я думаю, що там не так все складно, як описують. Звичайно, є свої певні нюанси. Але, я думаю, наші екіпажі справляться з тим на відмінно. А Василь взагалі на гроші готовий закластися, що за кілька тижнів зуміє опанувати західний танк. Челендж другий. От. Я думаю, що за півмісяця адаптуюсь, якщо не швидше. За півмісяця? Так. І Леопард? Головне мати бажання і вчитися, Тому для мене це не проблема. Але то справа майбутнього, а зараз ворог постійно тисне на цю ділянку фронту. Безкінечні піхотні штурми, обстріли і бомбардування. І оборонятися доводиться тією зброєю, яка є тут і зараз. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.